Я прочитав, що ваша група називається Ганна Бейбі, правильно? Що це таке? По-перше, дякую, що назвали її з першого разу правильно. Це дуже спасибо, добре. Спасибо, і мені. Дуже приємно, що я це правильно в перший раз в житті сказав. Мене звати Ганна, і це мої два бейбіс. Бейбі. Ну, я то виглядаю достатньо нормально, а от хлопці... Коротше... З комплексом, так? Ну, так, з комплексом, з важким дитинством. І тому трохи виділяється. Окей, давай, як в 90-х. Бум! Оу! Перший факт про Ганну. Ганна стрибнула з парашутом над мертвим морем. Бам! Дівчинка! Другий факт. У Ганни був хлопець, у котрого кабріолет. Щас третій буде. Третій факт. Вона той кабріолет розбила. Розкажіть, будь ласка, що вам найбільше подобається в творчості Ганна Бейбі? Мені дозволяють робити все, що я захочу, і я це так думаю. Розкажіть, будь ласка, що вам найбільше не подобається в творчості Ганна Бейбі? Що Стас починає здогадуватись, що він вважає, що йому все дозволено. З вами був гурт Ганна Бейбі, любі друзі, 10-й ювілейний X-Factor. Ми дуже раді приймати тут участь. Ми любимо виклики, і ми готові його прийняти. Да. Йоу! Андрюша. Чорті що, точно, да. Я теж так сижу, думаю, як же це об'яснити? З одної сторони, думаю, от це була ваша вторая пісня, так понял, да? Да. А вона краще, ніж та, що у Біллі Айліш. Я теж так думаю. Мені показалось теж, що зачем це Біллі Айліш? Надо піти своє? Вирішила якби показати вам, що можемо по-різному. А що це бахнуло? Це я пропустив. Токушин. А, це задумано или... Это... Да. Це копілка, там були гроші. Зрозуміло. Ви знаєте, що-то в цьому чорті шо є. Тому я, мабуть, скажу вам «да». Все-таки ви сумасшедші, я люблю такі. Ви дуже яскраві. Від перформансу на сцені не можна було відірвати погляду. Я не прихильник такої музики,
Але схоже, що на хвилі загального божевілля я теж кажу так. В тебе дуже гарні ноги. Ти це знаєш про це? І волосся. І волосся. Ну, і волосся. Ну, волосся в неї як в тебе, а ноги як в мене. Ні, мала, в мене довгі теж ноги. І в тебе довге волосся, просто ти білявка. І що? А я, ну нічого, в нас все нормально з тобою, Оля. Коротше, we like it. Я вам кажу так. Дякуємо! Браві! Пацани! Андрію, ти згоден з тим, що вони отримали 4 так? Скажи мені, будь ласка. Абсолютно. От, абсолютно ні. Абсолютно ні. Я согласен. Тому що, ні, я тебе питаю, тому що ми з тобою вже там, ну, да. 27. Мені просто здається, що вони такі ненормальні, і в цьому є якась фішка. Це круто. Ну, принаймні, вони просто вийшли, заспівали класно, знаєш. А так, що по-дорогому. Сцена подразумевает ненормально. Да. Ну, в каком-то, в хорошому смысле.